Призначення нового командувача групування військ Російської Федерації «Дніпро» свідчить про посилення тиску з боку Збройних сил України. Очолив цей напрямок генерал-полковник Михайло Теплінський. Так, Росія намагається підсилити свої війська на Херсонському напрямку, припускають британські розвідці. Адже відбиття атак наших захисників залишається для окупантів пріоритетним завданням. Зазначу, що раніше командувачем на Херсонському напрямку був генерал-полковник Олег Макаревич. Ним нібито були незадоволені у Кремлі, натомість Теплінський користується повагою в Генеральному штабі Російської Федерації, кажуть в Міноборони Сполученого Королівства. Мовляв, він був відповідальний за відносно успішне виведення російських військ із західного берега Дніпра в листопаді 2022 року. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас. Добрий день. Вітаємо. Вітаю вас. Пане Олександре, якщо говорити про перестановку командирів у російській армії, то чи зміниться щось? Я би все ж таки звернув увагу, тому що я погоджуюся з оцінкою британської розвідки. Я сам про це говорив напередодні. Неспроста проводить Росія такі заміни. Очевидно, це свідчить про те, що дії українських сил на лівобережжі Херсонщини посилюються, посилюється тиск на окупантів. Вони все ж таки намагаються цьому певним чином протидіяти, готуються до того, що рівень атак і певних операцій з нашого боку може відбуватися на лівобережжі. І я вам скажу з того, що мені відомо, дещо схвильовано ворог реагує на нашу активність на Херсонщині. Вочевидь, бояться певних дій з нашого боку. І загалом, чи вдасться, чи зміниться ситуацію, зміниться підходи, я не думаю. Я думаю, що, звичайно, певним чином зараз Росія буде намагатися посилити, скажімо, свої заходи оборонні на лівобережжі Херсонщини, але разом з тим я можу сказати, що, наприклад, порівнюючи з Мелітопольським напрямком чи тим же Бердянським напрямком, де ведуть наші сили контрнаступальні дії, лівобережжя, воно менш захищене з точки зору того, що, наприклад, там менше замінованих ділянок. Більше на Мелітопольському напрямку в рази. Там, скажімо, є перспективи для того, щоб просунутися нашим силам і закріпитися. І я думаю, що не даремно пішов ось цей рух з російського боку. То додаткові сили з Токмака перекинули, то командувачі міняють. Хоча про це не так багато говорилося, анонсувалося. Але, очевидно, вони остерігаються успішних атак українських військ. А як ви оцінюєте вплив тих подій, які розгортаються на лівобережжі тимчасово окупованої території Херсонської області, на той етап війни, який ми зараз проходимо стратегічно? Це дуже важливо, тому що, розумієте, важливість лівобережжя Херсонщини, вона з багатьох аспектів. Бо за як, все ж таки, по-перше, я думаю, що цей напрямок розглядається як можливість парирування російських атак флангових, які зараз тривають на сході. В районі Авдіївки, частково на Куп'янському напрямку, але видно, ворог скеровує зараз сили на Авдіївку, їм важко наступати на сході одночасно по кількох напрямках. І тому з точки зору того, що розумієте, зараз іде боротьба так само за ініціативу, яка не припиняється стратегічно. Тобто, чий замисел якого командування перехитрить кого? Тому що Росія намагається витягти наші сили на схід максимально, і це помітно. А ми, в свою чергу, не йдемо на поводу зараз у російського командування, наше командування розглядає можливі сценарії, в тому числі, як діяти нам з метою якраз перетягти їхню увагу, можливо, відтягти від тих напрямків, де нам важливо, і все ж таки, щоб змушувати їх маневрувати цими резервами. І наступний момент, як мені здається, попри те, що ми зараз уже підходимо до періоду зміни погодних умов, я би не виключав зміну певної бойової обстановки. І це не означає, що з нашого боку не можуть відбутися певні дії, які можуть якраз відбуватися на лівобережжі Херсонщини. І час цих дій, він все одно, попри те, що ворог веде розвідку, вони поінформовані, вони бачать пересування наших підрозділів, на жаль, це сучасні засоби розвідки дають можливість бачити. Попри все,
Видно, що вони не готувалися до подібних сценаріїв. Тобто, видно, що ворог розраховував, що ми всі підемо, всі наші сили підуть на схід, і все, і там на сході буде тривати боротьба, ну, як мінімум, там до весни. А тут наше командування, вочевидь, підготувало певні дії, зберігається інтрига. Пане Олександре, а все ж таки, як буде розвиватися ситуація взимку? Ми будемо і далі наступати, скільки це буде можливо, чи все ж таки будемо переходити в оборону? Я думаю, що більшість підрозділів буде діяти в активній обороні. Ну, вона на те і активна, щоб в разі успішних відбиття атак переходити на певних напрямках в локальні наступи і здобувати успіхи. Це можливо. Більшість підрозділів буде. А з іншого боку, все буде залежати від того, на яких позиціях ми війдемо взимку. Ну, чи буде проведена флангова операція на лівобережжі, на що зберігаються серйозні надії і сподівання, чи не буде, чи буде інший задум. Але, як мені здається, перше – це активна оборона. Друге – це дії малих груп на певних напрямках, які будуть наступальні. Третє – це ураження ворога дистанційними засобами, ракетами, далекобійним озброєнням і так далі. Тобто максимальне ураження ворожих тилів на окупованих територіях. Яке значення на сьогоднішній день, на вашу думку, мають ті події, які розвиваються в районі Роботиного, Новопрокопівки та Вербово? Важливе значення, по-перше, саме тому, що ці події розвиваються. Це вже, до речі, успіх оборони Авдіївки, оцієї операції зараз, що ми можемо віднести в актив. Це те, що українські сили продовжують наступальні дії на Мілітопольському напрямку. Меншими, звичайно, що ці атаки десь мають меншу інтенсивність, менші обсяги. Це дійсно так. Вони не настільки активні, як були раніше, але вони відбуваються. Тобто ворог не змусив українські сили перемістити всі свої війська в Авдіївку, чого вони прагнули, чи інші напрямки. Друге, важливість того, що зрештою ворогу не дають перепочинку на цьому напрямку. Тобто вони, я думаю, розраховували на те, що наші наступальні дії мають припинитися, ситуація війти в те, що називається англійським словом «stalemate», тобто таку позиційну фазу війни на цьому напрямку, і це дало б змогу Росії перегрупуватися, дещо там підсилитись тощо. А так вони задіяні в боях, тому що ну, вони намагаються протидіяти нашому контрнаступу, вони переходять контратаки, зупиняють десь наші дії. З цим пов'язано те, що і призупиняються наші дії, це дійсно відбувається. Але бої там не вщухають насправді. Пане Олександре, про зброю хочу вас запитати. Відомо, що Україна адаптує радянські установки до ракет західного зразка. І ось, для прикладу, американські розробники, вони вже змогли інтегрувати зенітні ракети, ті, що використовують системи Patriot в рамках проєкту Франкенсем. Чи означає це, що ці системи стануть такими ж ефективними, як і Patriot-и, і, для прикладу, зможуть збивати ті ракети, які наразі не можуть збивати інші наші системи, зокрема «Онікси»? Сподіваюсь, шанси на це є. Зрештою, потрібно дочекатися досвіду практичного застосування, який це і покаже. Але я сподіваюся, що шанси на це є. Я можу сказати, що ми пройшли етапи модернізації і до оснащення ракет до «Буків», до систем ЗРК середнього радіусу дії, які використовують наші сили, доволі таки ефективно, тому що буки є, але ракети потрібно було брати. І ми, звичайно, що вичерпували запаси старих радянських, які ми могли знайти. І тому переоснастили, і ми бачимо, що доволі таки успішно працюють. Я думаю, що в цьому випадку теж не буде проблем. Пане Мусієнко, на вашу думку, чи достатньо у нас підстав, щоб говорити, що Збройні сили України фактично переходять в оборону, а росіяни знову переходять до довготривалих наступальних операцій? Тому що, з одного боку, ці операції носять локальний характер, але, з іншого боку, кількість сил та засобів, які для цих атак залучаються, наштовхують на думку, що вони розраховані на певну тривалість у часі, скажімо так. Безумовно, вони розраховують на певну тривалість у часі, але ви правильно зазначили, що ці операції носять локальний характер. Ворог не перейшов в повномасштабний наступ в сенсі того, то, скажімо так, йому не дали. Тобто російським військам не дали реалізувати задумане,
відзначив особливу роль в цьому угрупованні, яке в нас на Куп'янсько-Лиманському напрямку перебуває, тому що там з червня ворог намагався перехопити ініціативу, і це не дали зробити. І багато в чому завдяки цьому наші сили перебували там, де перебувають, і виконували ті задуми, які потрібно було, зокрема, і по контрнаступу. Вже зараз видно, що ворог може наступати локально, перекидаючи значні підрозділи, сили, а ми здатні його стримувати в обороні. Це помітно. І що великого наступу по довгій лінії фронту з півночі на південь не буде. Чи там, ну, я маю на увазі з півночі на південь на сході. Але, звичайно, вони будуть прагнути атакувати. Звичайно, будуть прагнути задіювати якомога більше наших сил до активної оборони на сході. Але, як показує досвід, українські підрозділи вміють дуже добре оборонятися. Я думаю, що більшість наших сил дійсно перебуватиме в обороні, але я би все ж таки, повертаючись до того, про що вже говорив, не виключав різних сценаріїв, якщо, наприклад, будуть з нашого боку якісь дії на лівобережжі Херсонщини, тому що це тоді здатно змінити ситуацію дечому, і, скажімо так, не можна буде говорити про те, що задіяно буде більше сил в обороні. А якщо, зрештою, задуми інші в командуванні, то наші сили дійсно можуть перебувати в обороні, плюс іноді переходити до локальних атак. Я думаю, що це в наших підрозділів дуже добре виходить. Пане Олександре, ворог локально наступає, але, як зазначив нам представник Збройних сил, з яким ми розмовляли до вас, то каже, що росіяни наразі активно економлять техніку свою. А що, яка обстановка у Російській Федерації з технікою? Скільки вони потенційно можуть взяти і розконсервувати? І та інформація про ті заводи, які будуються по Російській Федерації, точніше, не будуються, а масштабуються. Що потенційно там можуть виробляти, в яких кількостях? Ну, танки, приблизно зараз оцінка, десь від 4 до 6 одиниць на місяць Росія може виробляти нових. Це такі, в принципі, такі показники, які в них є, якщо взяти. По бронемашинам десь така ж сама оцінка від 6 до 8. Це мається на увазі БМП 3-1. Ну, вони 3 вже менше виробляють, все ж таки прийшов, відбувся відкат до БМП-1. Якщо говорити про техніку, загалом, якщо ми подивимося на дані і кількісні показники, які дає нам офіційно Генеральний штаб Збройних сил, ми можемо побачити, що за оцінкою ось цих цифр і порівнюючи принаймні з відкритими джерелами, наприклад, які подавав Military Balance, а ще там 2021-2020 рік і так далі, то по бронетехніці Україна вже знищила близько 60% усього складу. Я маю на увазі БМП, БТРів, це все разом. По танкам те ж саме, більше 60%. Що це означає? Це означає, що Росія дійсно розконсервовує, вони будуть розконсервовувати. В них залишилося приблизно відсотків 30, тому що решта треба відкидати на, скажімо так, навіть менше, навіть 25, а решта треба відкидати на те, що йде канібалізм технічний, треба зібрати з трьох танків один і так далі. І, в принципі, це є ось тими індикаторами. Плюс те, що вони можуть виробляти і будуть намагатись, вочевидь, посилити, принаймні наміри такі в Росії декларуються, збільшити ці виробництва постійно. Тобто, хоча б виробляти не від 4 до 6, а хоча б до 10 машин танків на місяць. Те, що вони хочуть робити. Ну, от, власне кажучи, такі тенденції. Але потенціал в техніці у ворога дійсно суттєво зменшився. Пане Мусієнко, на вашу думку, які висновки на цьому етапі війни ми можемо зробити як про наші успіхи та невдачі, так і про сили та слабкості росіян? Перше, я думаю, що наші сили доволі таки ефективно діють, попри все. І ворог не реалізував своїх задумів, які ставляться. Тобто, в будь-якому випадку наміри ворога зриваються. По-друге, якщо ми говоримо станом на зараз, це все ж таки те, що нашим силам оборони вдалося звільнити значні частини, які були, значні частини нашої території, які були окуповані російськими ворожими військами. По-третє, те, що я бачу, що у нас на сьогоднішній день йде постійна оцінка можливостей ворога, його планів,
коригуються наші плани, при цьому розробляються, і від них ніхто не відмовляється, і в принципі немає ось якогось ефекту там чи очікувань, чи панічних настроїв, нічого такого не відбувається. Ну і зрештою боротьба продовжується, вона триває. Дякуємо вам за ваш час. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, поділився з нами своїм баченням і своїми оцінками того, що сьогодні відбувається на полях боїв в Україні, як на оперативному, так і на тактичному та стратегічному рівні.